Зима цього року очікувалася теплою і навіть стала ще теплішою, ніж очікували метеорологи. Чи стала вона аномальною, нетиповою? Що відбувається з погодою зараз, дізнавалася моя колега. Зима у цьому році очікувалася теплішою за попередній на 1-2 градуси, але середній рівень температури став вищим на 2-4 градуси, кажуть метеорологи. Чи розпочнеться на цих цифрах у лютому весна? Щоправда, ще зовсім сказати, що ми розпочали весну, ми не можемо. Такі зміни теплої і холодної погоди ще триватимуть і продовж лютого, не виключенням буде і березень. Сьогоднішнє тепло прийшло до нас зі Середземного моря. Це пояснюється тим, що у нас з Атлантики захід і південно-західними вітрами дуже активно надходить тепле повітря Середземного моря. Ми зараз знаходимося в теплому секторі циклону. І практично сьогодні і завтра максимальні температури ми очікуємо в межах 8-13 градусів тепла. Але минулорічні рекорди теплої погоди зараз на Буковині не побиті. Рекорди температури ми не б'ємо. У нас на ці дні протягом останніх років температури відмічалися і в межах 15, 16, 17 градусів тепла. Так що ми до них наближаємося, але рекорди побиті не будуть. Вже завтра ввечері в Чернівецькій області знову стане прохолодно. Завтра ввечері ми очікуємо проходження холодного атмосферного фронту. Ну, скажімо так, це буде відносно холодний фронт. Уже ввечері і вночі середи пройдуть невеликі опади. Це будуть переважно у вигляді дощу в горах, мокрого снігу та снігу. Але й на рівнині під рянок місцями ці невеличкі опади перейдуть у сніг. Тетяна Таран, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.